26-ту річницю з часу трагічної загибелі отця Ярослава Лесєва, багаторічного політичного в'язня часів комуністичного терору, відданого українського патріота, борця за незалежність України, вшанували в обласній просвіті. Організатором дійства став громадський християнський рух «Клич». Член української гельсінської групи, активний учасник національно-патріотичного та релігійного руху за відродження української греко-католицької церкви, літератор та духовний проповідник, священник, отець Ярослав Лесів, наш славний земляк, завжди житиме в пам'яті поколінь нескорених українців. В обласній просвіті для вшанування пам'яті славного сина України зібралася еліта Прикарпаття, родичі, односельці. Я Лесіва знав віддавно. Ще раз підкреслюю, але не знав я, що він є членом Українського національного фронту, тому що він це не розповсюджував і нікому не розповідав, що він є членом підпільної організації. Неподалік нашого села була школа Олені, школа старшинська школа Упівська. Неподалік нашого села була підпільна друкарня, в якій друкувались твори Боєслава Дяченка, Богдани Світлик. Неподалік нашого села була Упівська лічниця. Ясна річ, що Ярослав Лесів, виховуючи у таких умовах, він мусив бути тим, ким він власне став. Отець Ярослав Лесів брав участь в усіх акціях і велелюдних мітингах проти свавілля комуністичного режиму. Йому була чужа гидка психологія раба і пристосуванця. І за це совєтське КДБ безжально знущалося, висилаючи українського патріота на нищівні каторги і заслання, тюрми та поневіряння. Але дух Ярослава Лесєва зломити не змогли. Наприкінці 80-х років він знову почав активну діяльність за відродження рідної церкви. Ми вдячні отцю Ярославу Лесєву. Я думаю, ми не маємо права забувати про нього. І він має жити в наших серцях, в душах, в розумі. І передавати молоді про тих героїв, які справді жертвували заради ідеї. За свободу, за церкву, за вільність нашої України. Щоб ми були вільними, щоб була свобода. І це є основне для нашого майбутнього. Отець Ярослав Лесів, український патріот, загинув 26 років тому в автокатастрофі на шляху до долини при загадкових обставинах. Похований в Олехові.